ритм життя тут дуже складний. Робота, дім, сім'я і так кожного дня. Завжди по часі не виходить, не виходить. Але дякувати Богу, ми зібралися, ми створили цей вертеп. Ми всі є тут, ми представляємо. Також хочу всім учасникам вертепу подякувати за терпіння, за велике терпіння, яке вони подали під час підготовки, бо насправді його дуже треба було багато, бо і прийняти костюмів, і узгодження слів, і насправді дуже багато всього. Тому у нас такі прекрасні виконавці всього вертепу. Певно, починаємо, наприклад, самих таких, так? Молодих. Молодих, самих таких молодих. Молодих у нас дорога. Так, молодих дорога, це у нас є пастушки. На даний момент у нас одного пастушка немає, Юлі, вона працює. Вона вчора грала роль, Юля Копчак, її немає на даний момент, але вона буде надалі з нами продовжувати виступати. Починаємо з самого такого старшого, так? Це є Павло Максимишин. Самий молодий. Аня Пункович. Анастасія Данченко. Який вів цілий вертеп, показував дорогу вертепу. Дякую. Ангели. Вставай біля свого звіздаря. Ангел. Марічка Пебура. Другий ангел. Марічка Бричкевич. Можна сказати, розважання нашого вертепу, нашої програми. Це в нас є підумки. Дві славних підумки. Два Івани. Славний Іван і Кринкович Іван. Наша чарівна пара Сара і Мошко. Наш прекрасний козак Андрій Козак. Наш прекрасний циган Христі. Які прийшли поклонитися дитятку Ісусу. Приймак. Руслан Максимівчин. Воїни, які захищали нашу віру, але не змогли захистити від наших відомів. Василь. Так, і, до речі, Василя сьогодні день народження. Ми бажаємо вас тобі в цей день народження Божого благословіння, опіки Матері Божої у всіх твоїх починаннях. У всіх твоїх справах, головне не лінитись. Небесно, роля рабу Божому, день родини Васильова збережи на нові країни то. Головний цар вертепу, який також без нього не було в вертепу і ролі, це нас Ірод. У нас також були віншувальники і хористи Оксана Данченко. Наталка Максимовича. Оксана Конкович. Оксана
Дуже дякую, але це ще не кінець, не розслабляйтеся, у нас ще дуже довга робота. Тому і я... І також пан Савко. Я хочу... Саме головне! Тому що і музика, і мелодія, щоб ми могли попасти в тональність, я знаю, це було дуже важко. Але дякую вам за терпіння, за можливість з нами провести час, за репетицію і за те, що ви з нами є. Дуже вам дякую, пан Ставко. І я думаю, що якраз ви поможете розкривати для себе блага еліта також. Дякую, Михайло.